У Чернігові почали боротися із написами на будинках та парканах. Сірою фарбою в тон будинків замальовують координати постачальників наркотичних речовин, номери телефонів і адреси сайтів. Раніше волонтери поодинці замальовували написи, тепер згуртувалися та почали затирати цю рекламу організовано. Пояснюють, дорослі сприймають такі послання, як звичайний вандалізм. Натомість діти та підлітки розуміють, що робити, щоб отримати наркотики. Як затирали написи, бачила Діна Вонг. У повітрі їдкий запах розчинювача, але волонтерів це не зупиняє. Та нормально, руки очі бояться, руки роблять. Так і тут. Нічого страшного. Все замалюємо по місту. На стіні цього будинку написи з координатами постачальника наркотиків, каже Павло Муравейко. Волонтери за цим номером телефонували. Номер цей неактивний, до нього, ну, на нього виклик не йде. Проте, якщо написати на Viber там, або інші, там є месенджери, тобто йде відповідь, де питає, ну там, звісно, в залежності від того, що потрібно, надходить сплата, сума на сплату. Після сплати приходить смс-ка з місцем геолокації і знаходить. Ну, наприклад, це може бути, наприклад, будинок там 50, під'їзд перший, під віконням на першому поверсі. Все. Тобто приходиш, там буквально дві хвилинки знаходиш і все. Щоб захистити дітей, вирішили згуртуватися та позатирати таку рекламу. Якісь діти, там, підлітки, вони знають, про що це йде мова, а дорослим якби байдуже. Ще, якщо вже розказують, що це наркотик, то вони, звісно, проти і шукають там двірника чи хтось вітає, щоб і рекламу цю своїми силами замальовували. На районі може бути там 50 написів, отак от, ну, на одній, там, на, ну, наприклад, на одному кілометрі квадратному. Справа в тому, що за кожну напис, ну, ці самі ділки, вони платять десь 50 гривень, якщо вони там намалюють. Ну, це така от сума йде. І береш балон, за, ну, там, за годину можна намалювати 10 написів. Оце кошти, які дитина або підліток має на свої якісь втрати. Знаходили цих дітей, які малювали, які там купували і так далі. Вони нам там особисті бесіди розказували, що де вони беруть, як це все відбувається, як вони там до цього всього прийшли, чому почали вживати. До акції долучилися і патрульні. Відтирається? Да, ви знаєте, відтирається, але зусилля треба прикладати. Ну нічого. Треба своїм прикладом показувати і дітям, і дорослим, що і поліція теж допомагає, щоб благоустрій у нас був гарний. Поліція перевіряє кожен такий номер телефону. Одна з проблем – це те, що в Україні не реєструються мобільні засоби зв'язку та номери телефонів до них. Тобто прив'язати якийсь конкретний певний номер телефону до особи є дуже складно. Тобто це проміжок часу. Буває, дійсно, люди підходять, вони питають, а що ви тут малюєте, чого зібралися, а що ви тут, чого тут вообще, ну. Пояснюємо, що це є в них на будинку наркореклама, вони взагалі, ну, більше дивуються, дуже дивуються, обережно. Тому що вони, ну, якби, не кажуть, ну як так можна, що невже там правоохоронні органи не бачать ці реклами, не можуть їх там подзвонити, вирахувати. Насправді це дуже складно, складна робота, щоб це все якось в законному руслі там вирахувати і притягнути до відповідальності. Побачивши такий напис, варто звернутися до ЖЕКу та ОСББ. Також слід повідомити у поліцію, рекомендують чернігівцям волонтери. Діна Вонг, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.